Ну, хтось ще лишить живий, каже, повинен лишитись, каже. Але історію треба відновити так, щоб, ми, щоб нас ніхто не приспав у такий момент, як Друга світова війна. І так воно і сталося. Виконуючи завдання Москви, партизанське з'єднання Ковпака вирушило у рейд на західні кордони України ще навесні 43-го року. І тут воно мусило боротися не тільки з німцями, а й з новою для себе ворожою силою – господарями тутешніх лісів. Українська повстанська армія теж вела боротьбу на два фронти – і з німцями, і з більшовиками. У ПАВ то була військова організація, а ООН то була цивільна, кажуть, підпільна організація. От. Ну і що ООН вгледіло, а воно не мало всіх можливостей самому, як то кажуть, виконувати певні дії, давала нам наказ. Ми слухали, звичайно, і йшли туди. У червні 41-го українські вояки батальйону «Нахтігаль» з військами Вермахту входили до Львова. Тоді ще сподіваючись на них, як на союзників. Через півтора року бійці українського батальйону відмовились продовжити контракт з німецькою армією. За це офіцерів батальйону заарештували, а над солдатами встановили поліцейський нагляд. Командир «Нахтігалю» Роман Шухевич із своїми бойовими товаришами організували втечу, дісталися Карпат і сформували там озброєні загони. За однією з версій, саме з них починалась українська повстанська армія УПА. Хоча в Західній Україні на той час уже діяли бойові формування українських повстанців – бульбиборовця, паунівських, бендерівців та мельниківців. Отже, партизанське з'єднання Сидора Ковпака зіштовхнулося з місцевою партизанкою. Кожний з підпільників він мусив мати псевдо якесь. Були так випадки, що або сам вибирав, або хлопці допомагали, або, наприклад, я коли пішов, опинився в підпіллю, то був другий дуб з нашого села. І його вбили, а псевдонім лишився. І говорить, от йому би підходило, значить, сам фізично розвинутий псевдонім Дуб. Крук. Друже Крук, друже Явір, друже Гамалія, там ще такі, ну всі, всі які, Довбуш, Вовк. Я мав псевдо Дуб, Вільшина, такі, Вільшина в останній час. Так, я мав, так, я виконував, я був стрілець, рядовий стрілець. Я таку, що їхала розвідка, так одного вбили, у засаді сиділи, і одного нашого вбили. Захожу в одну хату, підвода ззаду йде, хлопці там розійшлися. Відкрив двері, в коридор двері відкрив, кімната. Старуха лежить під іконами, значить, кровать стоїть. Смотрит злыми глазами на меня. Ну, у меня же красная ленточка, господи. О, на фуражке. Автомат у меня за спиной. Я говорю, бабулька, здравствуйте. У вас нема чего тут взять, чтобы нам поесть партизанам? Она смотрит так, слышу, дверь сзади рыб. Из коридора зашел мужик, стоит, смотрит. Рыб второй зашел, рыб третий. Вот бабка приподнялась, вот так, понимаете. Я чувствую, ну, це діло секундне, розумієте, я почувствую смертельну опасність. Партійний ідеолог Ковпаківського з'єднання комісар Руднєв вважав, що місцевих партизан можна зробити союзниками на даному етапі війни. Ковпак же обстоював радикальні заходи у боротьбі з націоналістами. Про конфлікт, який спалахнув між ними, можна судити із записів у щоденнику Руднєва, хоча на фронті заборонялося нотувати власні думки. З щоденника Руднєва, 16.06.43. Ми потрапили в район бульбівців. Це різновид українських націоналістів, які воюють проти німців і партизан. У цих же районах є бандерівці, теж націоналісти, які воюють з німцями, бульбівцями і партизанами.
Тарас Боровець, який перебрав собі псевдонім Тарас Бульба, створив перший озброєний загін ще у 41-му році на Поліссі. Тож, ще одна версія стверджує, саме загони Бульби Боровця поклали початок українській повстанській армії. І до сьогодні точаться суперечки про те, хто, коли і за яких обставин проголосив створення УПА. Достеменно відомо лише, що всі ці загони, проводи, гурти так і не уклали спільних угод, дії їх не залишалися нескоординованими, а часом і ворожими одне одному. З щоденника Руднєва. Багато з тих банд озброєні дуже добре. Є навіть артилерія і танки. Всі ці націоналістичні групи поголовно знищують польське населення. У зв'язку з цим поляки тікають до німців, а ті створюють з них поліцію проти націоналістів та партизан. Німці розпалюють національну ворожнечу, маючи лише одну мету – утриматися за всяку ціну. Протистояння між поляками та українцями на цих територіях мала давню та складну історію. З початком війни воно загострилося. УПА знищувала поляків, а армія Крайова – українців. Тут велика оборона була, польська. Тут було 25 тисяч народу з усіх околиць, поз'їжджалося. Ну і тут... Вони може, то було два напади на те Пшебраже. Перше 5 липня, то не спалили довкола там наш Юзефін спалили, а тут не дали ради. А на другий раз було в серпню другий напад. То вже, мабуть, були б, може, і Пшебраже пішло з димом. Тільки що совєтська партизанка помогла полякам і розбили уповців. Нас знищили, і ми мусили відповідати зброєю. Перше, чому на Волині дійшло до того масового геноциду? Його, очевидно, почали поляки. Поляки постійно використовували німецьку окупацію, німецькі установи, йшли вони в кріпо, кримінальну поліцію, старались допомогою рук німців винищувати нас. Так далі появились на Волині большевицькі партизани. Вони відразу нав'язали співпрацю з большевицькими партизанськими загонами. Большевицькі партизанські загони були, як правило, очолювані НКВДськими офіцерами. Вони відразу пенетрували терен і середовище, організовували агентуру, арештовували і розстрілювали якраз патріотично настроєних українців.